Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Києві 10 грудня на Майдані Незалежності відбулася акція «Утрачений зв'язок», організована родичами військовослужбовців, що перебувають у російському полоні. Про це повідомила журналістка громадська з місця події. Немає часу. Я не знаю, чи є у мене завтра. На захід прийшли кілька сотень людей. Серед учасників акції були не лише родичі військовополонених, а й бійці, які пройшли полон, зокрема, військова медикиня і командирка підрозділу «Янголи Тайри» Юлія Паєвська-Тайра та колишня прес-офіцерка бригади «Азов» Валерія Суботіна-Нава. До мітингу також доєдналися представники бригад міжнародних організацій, волонтерів та благодійників. Також акцію відвідали представники влади з Міністерства у справах ветеранів та координаційного штабу з питань поводження з військовими. Учасники мітингу стояли у колі з ідеєю «Ми стоїмо щитом за наших військовополонених». Керівниця громадської організації «Жінки зі сталі» та організаторка демонстрації Наталія Зарицька наголосила, що рідні та близькі полонених роблять усе, що в їхніх силах, щоб утримати фокус уваги влади та суспільства на питанні повернення оборонців, а втім це не має бажаного результату. Влада разом із суспільством мають схаменутися і спрямувати зусилля на те, щоб повернути волю своїм полоненим дочкам і синам, бо без цього шанси здобути перемогу в битві за право визначати долю набагато нижче, наголосила організаторка акції. Рідні захисників розповіли, що майже 2 роки не мають зв'язку з тими, хто в полоні. Крім того, в Одесі рідні військовополонених вийшли на акцію. Люди тримали у руках світлини із зображенням захисників, які перебувають у російському полоні, плакати з гаслами та бойові стяги. В акції взяли участь кілька десятків людей. Присутні скандували «Слава захисникам Зміїного», «Слава захисникам Маріуполя», а також «Хтось зараз у полоні свят, а вони у полоні на свята». Рідні полонених вже не вперше проводять подібні заходи, у жовтні вони зібралися у міському саду. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!